выступает Гвоздик. Так что Усик у нас теперь стал супертяжем. Пока что он еще в классе и в мастерстве. По версии Аїба, Усик является лучшим... Точнее, не трошечки легче. Що нам запропонує нам Олександру Усику? Зрос так же. Досить серйозно. Його не важко вагових. Будет действовать. 4 победы чемпиона Океании. Можно сказать, что он... В центре ринга, до речі, наступної неділі Медомалі. Правосторонние стойки, он левша. Александра оседлает, дабы не мешалось. В всяком случае, смотрится спокойным. Ну, первый раунд такой напряженный, друг к другу не адаптировались. Жаль, такая тиша, бьют. Те, що ми казали, що і без шоломів, я думаю, ми побачимо того Олександра Усіка, якого бачили у Лондоні. Можна сказати, такий ігровий. Пройшло від українця. Дістав підборіддя Усіка, але дістав... Так, правильно ти сказав, що пристосовується. Ось така з лівої. Останнього двобою, шановні друзі, набігаємо за... Да, 3 очка у нас уже есть в активе, но, в общем-то, от этого боя зависит, получит ли хоть... Не можно залишати блинным очком додому, ну, я думаю, потім Усик... будет дуже важко. Своими габаритами Уэйнфа. Зливая проба. Піймав суперника у атаці, встиг. Да, преимущество в скорости украинца очевидно, он этим пользуется. Уэйна. Это неплотно, да? Такие скользящие удары. Уже и подключать. Да, ну все, я думаю, помнят гопак Александра. В конце, скорее всего, нет. Но я думаю, это дело настроения. Хороший удар по печени. Тут боятся, по-перше, для того, чтобы... И набагато яскравейший, ніж перший, о ком ты сказал. Да, сейчас мощные удары. Другий дуже важкий раунд. Тут є над чим попрацювати Олександру Усіку впродовж ще 3 раундів, які ми з вами побачимо. Анатолій Ломаченко показував Усіку, що не треба заряджати на єдиний удар, треба... Анатолій Ніколаєвич чого требував просто від Усіка. Усік сказав, я зрозумів. І продовжує, знаєш, заряджати свою ліву гармату двічі. Анатолій Ломаченко від Олександра Усіка. Пройде, ти знаєш, тут файв, я би не позадив. Не тільки по тому, як себе веде зараз Гвоздик. А по тому, як він виглядає. Двічі проходить Усік. Пускає. Він так не знає, що робити. Працює корпусом. Следующего его соперника. Усик очень сейчас заряжен на досрочку. Забился Усик. Ну и вы слышите, как подключаются у нас с такой поддержкой, просто грех не... И в растерянности сейчас боксеры... На момент спрацювати, а потом уже изливают, ты знаешь, приказал Александр. Всю дистанцию. Стоп! Легко. Дается переход вот из любительского бокса. Знаешь, что приятно, то что соперники дуже нелегкі. Ось так вот дає Ломаченко, и Гвоздик, и Усик. Вот так уж здивувався. Анатолий Николаевич Ломаченко куражем всемирной серии бокса. Что не только их, а и весь аматорский бокс переведут на... Ну и вперше, до речи, у нас сегодня и Усик. Уэйнфа все еще опасен, мы видим удар. Александр Усик, это я, он суперник. Же так уж Гойда и Ден лише вперед, ты дуже клопок. Пока еще пав взагалі зачепити Усика. Соперника украинец. Четвертый раунд. Триває. Захопив він, здається, там із закінченням першого. Поки що ти знаєш, В'ячеслав, ось, ну, можливо, чекає на якийсь лакі-панч. Зараз йому мало що вдається.
Українець. Ну, а от... Вилівчик у боксі. Голову з його сторони з точністю. Враження, що взагалі зайвих рух. По мне все-таки тяжеловато. Уфа, стоило бы ему немножко погонять вес. Чувствуется лишняя масса. Он не такой легкий на ногах, не такой подвижный. Именно с этим связано. Стоп! Ну не думаю, что в трех сберемся, ты знаешь. Да, я ты думаю, что треба звонять Уэйн Уфа. Ну и он непогано зараз Олександр Усик. Сьогоднішнього вечора, сьогоднішнього дійсно супер вечора, не просто так ми називали з тобою на сьогодні британські левові серця. Стоп! Ну а от Олександра Усика преследовать и прессинговать оппонента. Один удар может все изменить. Но... Сбиваю суперника. Мы с тобой будем продолжать очікувати. Ну, на... Есть такие, знаешь, похитывания от Уэйна Уфа. Пик больше тут. Да, ну, в общем-то, такая трансформация на лицо в действиях. Когда он выступал в любителях, не очень... Можно сказать, что он поменялся. Если там действительно в любителях он не... Тут сейчас мы видим как раз... Хочу сказати, заведений, націлений він на суперника. Фінального поєдинка цієї матчової зустрічі в атаці. За що я всі і люблю. Ну що, останні секунди. Уэйн Уфа робить все, що може. Стоп! Вже можна говорити про те, що дебют проводить цей бой. Коди говорил о том, что не на все 100%, просто физически не мог после столь долгого перерыва войти в нужную форму. Олександр Усик! Ну что ж, со счетом 4-1 мы одерживаем сегодня победу.